У якийсь момент у цій війні настає тиша. Не тому, що немає новин, а тому, що сказане занадто важке, щоб одразу його усвідомити. Саме так було цього разу. Коли Кирило Буданов вийшов зі зверненням, країна буквально замерла. Соцмережі спочатку не вибухнули, вони замовкли. Люди передивлялися сказане по кілька разів, вдивлялися в кожне слово, ловили інтонації, намагалися зрозуміти. Це надія чи попередження? Бо іноді одне речення керівника розвідки важить більше, ніж сотні офіційних зведень. Вітаю вас на каналі Newsroom. Сьогодні розмова серйозна, складна і дуже важлива. Тож одразу прошу. Якщо для вас має значення те, що відбувається з країною, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Це реально допомагає нам триматися в алгоритмах і продовжувати роботу. А тепер по суті. Заява, яка перекреслює сценарії. Перше, що прозвучало і що багатьох шокувало, це чітка, жорстка позиція щодо будь-яких розмов про обмін територій на мир. Без дипломатичних реверансів, без але, без натяків. Очільник Головного управління розвідки фактично поставив крапку в цій темі, наголосивши, віддавати українську землю неприпустимо в принципі. І тут важливий не сам факт заяви, а хто саме її озвучує. Це не політик, не учасник виборчої кампанії, не експерт зі студії. Це людина, яка щодня бачить реальну картину війни, без прикрас і телевізійних фільтрів. І коли така людина говорить «ні», це означає, що ціна альтернативи значно вища, ніж нам здається. До речі, напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь це відео. Місто, населений пункт або країну. Нам важливо бачити нашу аудиторію. Вибори, про які не поспішають говорити. Не менш уважно слухали і другу частину про можливу участь Буданова у президентських виборах. І тут жодних гучних заяв, жодних амбіційних слоганів. Навпаки, холодна, обережна відповідь. Занадто багато факторів, занадто багато невідомих, щоб робити висновки вже зараз. Це не виглядало як ухиляння, це виглядало як усвідомлення масштабу відповідальності. І саме це багатьом зайшло. Бо українці давно втомилися від людей, які все знають наперед. Окремий і дуже болючий блок – це мобілізація. Буданов сказав те, що в кулуарах обговорюють давно, але публічно майже ніхто не наважується озвучити. Інформаційно ми цю тему програли самі. Без перебільшень, без перекладання всього на Росію, без зручних виправдань. Медійна плутанина, хаос, внутрішні конфлікти, особисті амбіції – усе це підірвало довіру. І тепер ми пожинаємо наслідки. Це не означає, що ворог не впливає. Це означає, що внутрішні помилки іноді небезпечніші за зовнішній тиск. Якщо ви досі з нами, напишіть «Дивлюсь до кінця» в коментарях, і так ми зрозуміємо, що тема справді дійсно важлива. Далі. Ще один холодний душ для ілюзій. Україна дійсно має критичні точки залежності від США. І Буданов їх назвав прямо. Перша – супутникова розвідка. Але і тут не все так однозначно, як дехто малює. Втрата безкоштовного доступу болюча, але не фатальна. Справжній ризик, якщо буде заблоковано комерційні контракти. Ось тоді серйозні проблеми. Другий напрям – це система раннього попередження про балістичні загрози. І це справді критично. Усе інше, за словами Буданова, Україна вже тягне сама. Це важливо усвідомлювати без паніки, але й без самообману. Окрема тема, яка чомусь у Європі досі викликає нервовий сміх – плани Росії після України. 2027 рік. Балтія. Польща. Це не страшилка. Це логіка імперії, яка не вміє існувати без експансії. Північ – тупик. Схід – Америка. Південь – Китай. Залишається Захід, який у Кремлі вважають слабким і нерішучим. Саме тому Україні так важливо вистояти. Бо ми не фінал, а бар'єр. Поділіться цим відео з друзями за кордоном. Нехай вони теж почують ці слова. Ще один момент, який часто недооцінюють – участь Північної Кореї. Формально не воюють. Фактично отримують бойовий досвід. Артилерія, безпілотники, практика в реальних умовах і паралельно постачання зброї Росії. Це означає, що війна в Україні давно вийшла за межі регіонального конфлікту.
Окремо варто сказати про те, що рідко потрапляє в офіційні зведення. Участь командирів Головного управління розвідки у реальних операціях за межами кордону. Не з кабінету, не з бункера, не для піару. Це фактор мотивації. Бо коли керівник сам іде туди, куди відправляє інших, йому довіряють. Саме тому ГУР сьогодні входить у топ найбільш довірених інституцій країни. І саме тому рівень персональної довіри до Буданова залишається високим. Це звернення не про сенсацію і не про емоції. Це про тверезу реальність, у якій Україна живе просто зараз. Без ілюзій, без простих відповідей, але з чітким розумінням. Ціна помилки сьогодні надто висока. Якщо вважаєте цей аналіз важливим, підтримайте канал Newsroom фінансово. Усі реквізити, як завжди, є під кожним нашим відео. Це дозволяє нам залишатися незалежними. Я дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє, своїх близьких, рідних і України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди тут, на каналі Newsroom. Завжди ваш Віктор Смирнов.